Надвечір у Криму прогриміли чергові вибухи. За словами голови Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова, у морі неподалік Алупки за 2-3 кілометри від берега було видно 6-7 спалахів. Пізніше почало щось горіти, що саме наразі невідомо. Попало напередодні у Севастополі. Там зранку горів штаб Чорноморського флоту Росії. Як повідомила окупаційна влада, над штабом збили український безпілотник. Після його падіння і спалахнула пожежа. А вдень повідомляли про чергові вибухи у Бахчисарайському та Сакському районах тимчасово окупованого Криму. У самому Бахчисараї, розповідають місцеві в соцмережах, було видно стовпи диму над аеродромом.